Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія Марини Шкрупська, я рада вас вітати. Закінчується низка новорічних свят, і освітяни працюють наповну, хоча зараз і канікули. У нас є важлива інформація для тих, хто сьогодні в цьому році здає незалежне оцінює, проходить незалежне оцінювання. Адже сьогодні 9 січня і розпочалася реєстрація на пробне тестування. З цього приводу наш гість в студії. Доброго дня вам. Доброго Це дня. Кирпенко Максим Юрійович, директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, до якого відноситься і Миколаївщина. Так? Так. Ви завітали до нас з Херсона сьогодні, тому що є важлива інформація щодо нових правил тестування і до розпочатої сесії пробної. Отже, Максим Юрійович, сьогодні реєстрація на пробне тестування, на які предмети і як вона відбувається? Ну, дійсно, сьогодні ще не пройшли майже всі, не закінчились, не завершились новорічні свята, але ми дійсно розпочинаємо свою роботу. Сьогодні 9 січня починається реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Ця реєстрація буде тривати недовго, тому нашим учасникам тестування, які планують реєструватись на пробне тестування, не так багато часу для того, щоб з'ясувати всі особливості цього процесу. До 31 січня буде тривати ця сесія, реєстрація, тобто фактично весь січень місяць на те, щоб визначитись і зареєструватись на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. На основні тільки предмети чи на додаткові також? Ні. Пробне тестування – це таке тестування, яке проходить спеціально для ознайомлення з особливостями зовнішньонезалежного оцінювання. Тобто традиційно вже останні 5-6 років всі ті, хто планують скласти основну сесію зовнішньонезалежного оцінювання, хто планує стати студентом вищого навчального закладу в поточному навчальному році, мають можливість добровільно, самостійно, за власні кошти пройти процедуру зовнішнє незалежне оцінювання, ознайомитись з тестами, психологічно адаптуватись і налаштуватись до процедури, ознайомитись, що собою являє взагалі зовнішнє незалежне оцінювання. От якраз з цією метою проводиться пробне зовнішнє незалежне оцінювання. В цьому році ця вартість за одну сесію тестування буде коштувати 132 гривні. Цей процес розпочатий сьогодні з 12 години. І реєстрація, знову ж таки, яка особливість між основним тестуванням, реєстрацією на основне тестування і пробним? Реєстрація на пробне тестування, вона відбувається на сайті Херсонського регіонального центру, вона відбувається в онлайн-режимі. Всі ті, хто планують скласти пробне зовнішнє незалежне оцінювання, вони заходять самостійно на сайт Херсонського регіонального центру, вводять всі свої анкетні дані, роздруковують або ж платіжку для того, щоб здійснити оплату в найближчому банківському, тобто квитанцію, в найближчому банківському відділенні. Або ж в онлайн-режимі за допомогою платіжної картки здійснюють оплату, не виходячи, буквально не відходячи від комп'ютера. В цьому різниця між основною сесією тестування і порядком реєстрації на основну сесію тестування, яка в нас розпочинається вже за місяць. Дві сесії пробного тестування традиційно – це дві останні суботи березня, коли ми проходимо дві сесії тестування. Учасники, які планують зареєструватись на пробне, мають можливість обрати будь-який з предметів, на які виносяться на основну сесію тестування. В цьому році ми відмовились від одного з предметів, які були традиційні в минулі роки, це російська мова. На сьогоднішній день ми маємо 11 предметів, на які можуть зареєструватись учасники, як на пробне тестування, так і на основне тестування. Найчастіше, на які предмети зареєстровуються по досвіду минулих років? Ну, по досвіду ми ділимо сесію пробного на дві сесії. Тобто це два предмети може учасник тестування пройти фізично. Перша сесія – це виключно тест з української мови і літератури. 24 березня буде проходити це тестування, і всі, хто планують, а це всі фактично категорії учасників, які будуть проходити в цьому році і державну підсумкову атестацію, і зовнішнє незалежне оцінювання для вступу до вищого навчального закладу, який є фактично вступним іспитом, тобто вони всі будуть складати українську мову. Ну і друга сесія 31 березня – це всі інші 10 предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. І тому, зважаючи від того, які в кого пріоритети, хто планує вступати в який вуз на яку спеціальність, той вже обирає другий предмет серед пріоритетів своїх для того, щоб скласти другий предмет. А це всі інші 10 предметів.
Ну, а можна обрати тільки один основний предмет? Можна обрати, так? Знову ж таки, пробне тестування, воно не є обов'язковим. Воно не впливає. Да, воно є, можна взагалі не проходити. Можна взагалі не проходити, але ми запрошуємо всіх учасників, хто буде складати цьому році, тому що коло учасників основного сесії тестування, воно з кожним роком розширюється. Якщо ми говорили 5-7 років назад, ми говорили, що зовнішні незалежні оцінювання складають лише ті, хто планують стати студентом вищого навчального закладу. Тобто ти завершив школу, плануєш вступати до вузу, тобі потрібно скласти зовнішнє незалежне оцінення. Буквально 4 роки назад міністерством визначений механізм, коли державна підсумкова атестація, тобто випускні іспити в школі, являються одночасно і вступними до вищого навчального закладу. Тобто фактично процедура ЗНО і ДДПА об'єднали в один єдиний процес. В цьому році ми до випускників шкіл плюс випускників минулих років, які планують стати студентами, ще долучаються і студенти-слухачі вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації і професійно-технічних навчальних закладів, які були поза цим процесом. Вони не приймали участь в зовнішньому незалежному оцінюванні для ДПА. В цьому році вони вперше. Тобто в попередні роки лише для випускники цих закладів могли реєструватись на ЗНО для того, щоб стати студентом вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, для цього їм потрібно було складати ЗНО. Переважна більшість цих дітей йшли поза системою зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки були механізми вступу до вищих навчальних закладів, перехід між ВНЗ 1-2 рівня за іспитами або ж безпосередньо на 2-3 курси університетів. Тепер це взагалі неможливо? Залишається там невеличкий коридор, але на сьогоднішній день ті діти вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації і професійно-технічних навчальних закладів для державної підсумкової атестації повинні складати зовнішнє незалежне оцінення. Вони це здійснюють хто на першому курсі, хто на другому курсі, знову ж таки, в залежності від особливості навчальних програм, в кого які є. Але тим не менш, і діти ПТНЗ, ВНЗ 1-2 рівня акредитації також долучилися до єдиної системи зовнішнього незалежного оцінювання і також через неї будуть проходити в цьому році. І якщо вже ми заговорили про зміни, які зміни ще чекають в цьому році, що стосуються тестування? Ну ось дві зміни, ми вже фактично про них сказали, це те, що долучаються студенти-слухачі, учні ВНЗ, ПТНЗ до процесу. Ми проговорили про те, що вилучена російська мова і предметів тепер 11. Найбільша зміна ще третя, на яку можна звернути увагу, на якій потрібно зупинитись, це іспит з іноземної мови. Іспит з іноземної мови, він змінив свою схему. І він буде містити окремий модуль, який буде перевіряти розуміння мови на слух учасника. Аудіювання, так. Вже на слуху цей процес і це слово. Це зі школи пам'ятаю. Так, цей процес вже на слуху, всі про нього знають, але дійсно вперше, попередні 2 роки ми проводили апробацію цього процесу, і ці заходи відбувалися лише для окремої когорти дітей, учасників тестування. В цьому році дійсно всі ті, хто буде складати державну підсумкову атестацію з іноземної мови, і ті, хто планують вступати до вищих навчальних закладів, де потрібно складати іспит з іноземної мови, всі будуть проходити іспит з іноземної мови, який буде включати з собою модуль аудіювання. Він буде передбачати те, що в аудиторії буде працювати аудіовідтворюючий засіб, який буде програвати фрагмент якогось тексту, записаний на аудіоносій. І учасники, розуміючи, скажімо так, мову, про що йдеться, будуть відповідати на певні запитання, на певний блок запитань. Тобто 16 запитань будуть містити цей блок аудіювання. А чому прийшли до цього модулю? Прийшли, оскільки перевірка мовленнєвих, скажімо так, знань іноземної мови, вона передбачає не лише знання граматики і знання правил, вона ще й в першу чергу собою являє перевірка розуміння мови, наскільки ти розумієш свого колегу, опонента, наскільки ти можеш з ним спілкуватися, в першу чергу направлена саме на цей критерій і на ці компетентності. Тобто те, чого вимагають, напевно, при вступі, так?
Те, чого від життя вимагає, мабуть, в першу чергу на сьогоднішній день. Тому це те, до чого український центр йшов декілька років, і, в принципі, на сьогоднішній рік. От, і технічно це також важливо. Технічно зараз кроки робляться на зустріч, щоб організувати це на нормальному, достойному рівні. І, в принципі, всі ті заходи, які зараз здійснюються, це і виділення коштів, і придбання цих засобів, якраз направлені на те, щоб на високому, достойному рівні провести цей іспит. Сьогодні ми говоримо, більше поговорили про пробне тестування, так, ну, з ним зрозуміло. Коли у нас розпочнеться реєстрація вже на основне? Реєстрація на основне, ось таким чином вирішили, щоб ці процеси не змішувати в один, оскільки на перших роках були десь путаниця в цьому процесі. Вирішено було, що по завершенні одного процесу реєстрація на один процес, починається реєстрація на інший процес. Тому з 9 по 31 ми реєструємося на пробне тестування, а починаючи з 6 лютого ми починаємо реєстрацію на основну сесію тестування. І скільки часу воно буде тривати? Тривати воно буде доволі багато часу, тобто до середини березня буде йти основний період реєстрації до 19 березня, і потім ще 2 тижні надається для того, щоб той, хто, ну, скажімо так, до реєстрації або перереєстрації. Uh-huh. Тобто це якраз для тих учасників, хто або неправильно надіслав свої перші документи, або там якісь є неточності, або ж учасник тестування планував вступати на одні спеціальності, а потім передумав і змінив предмети, то якраз ці 2 тижні останні для перереєстрації. Фактично, період реєстрації в нас в цьому році завершується 2 квітня. Uh-huh. Тобто ми маємо доволі великий період реєстрації, зважаючи на те, що збільшується маса учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Це не тільки випускники шкіл, це не тільки випускники минулих років, а ще й студенти-слухачі ВНЗ, ПТНЗ. Тому, в принципі, ну, доволі велика маса дітей буде в цьому році приймати зовнішнього незалежного оцінювання. Якраз, щоб це зорганізувати і так пройти планово. Ну, триває досить довго реєстрація. Доволі довго. А от скільки займає, от для людини новобізнесу, скільки займає сам процес реєстрації для учасника, для бажаючого? Ну, хвилин 15. Це онлайн режим. Знову ж таки, реєстрація на зовнішнє незалежне ціні на основну сесію, яка процедура і що вона собі буде являти? Учасник, який планує зареєструватись на зовнішнє незалежне оцінення вже на основну сесію, знову ж таки заходить на сайт уже українського центру testportal.gov.ua. На цьому сайті він здійснює першу реєстрацію. Тобто він вказує, на які предмети він хоче зареєструватися, роздруковує заяву реєстраційну картку, де в цій картці вказані паспортні його дані, вказані предмети, які він обрав. Частину тексту він вписує своєю рукою, що він з правами, обов'язками ознайомлений. Також долучає, ну, тобто тут два механізми, декілька механізмів реєстрації. Механізм для звичайного випускника минулих років, тобто особа, яка вже отримала загальну середню освіту і планує вступати до вищого навчального закладу. Він індивідуально відправляє конвертом лист до Херсонського регіонального центру. Ми опрацьовуємо комплект його реєстраційних документів. До заяви реєстраційної картки він ще додає обов'язково ксерокопію паспорта і атестата про повну загальну середню освіту. І чекає 10-15 днів, ну, десь орієнтовно, я думаю, за це буде залежати від інтенсивності. Якщо ви відправляєте на початку реєстрації, ви швидше отримаєте конверт. Якщо ви затягнете з реєстрацією і прийшлете в самий пік, коли приходить основна маса документів, то трішки пізніше, але, думаю, в межах місяця у відповідь учасник отримає сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання. Це що стосується індивідуальної реєстрації. Що стосується колективної реєстрації, або ж, скажімо, реєстрації випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Яка постійно проходить колективну, вона проходить постійно під контролем вчителів школи. Так, вона проходить під контролем загальноосвітнього навчального закладу, коли в загальноосвітньому навчальному закладі відповідальна особа за формування комплекту реєстраційних документів перевіряє правильність оформлення всіх документів, і загальним пакетом, загальним конвертом йдуть комплекти реєстраційних документів випускників всієї школи до регіонального центру. Ми їх опрацьовуємо, знову ж таки, і у відповідь відсилаємо вже сертифікати учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Я помиляюся, якщо то поправте мене. Минулому році виникали, по-моєму, якісь проблеми з сайтом.
і через це виникало нервування майбутніх учасників. Це так технічні моменти, так. І від них ніхто не застрахований, але ну, ми з свого боку робимо всі можливі моменти, щоб цих збоїв не було. Наскільки відомо, ну, до критичних якихось наслідків це не призводило. Як бути майбутнім тестувальникам та тим, хто буде проходити тестування, чи 100% покладатися на те, що все пройшло успішно, чи якось можна себе перевірити? В плані реєстрації? Так. В плані реєстрації буде декілька аспектів і моментів для того, щоб мати 100% можливість перевірити процес реєстрації. Ну, по-перше, на сьогоднішній день, який можна алгоритм намалювати для того, щоб ну, от наші учасники розуміли, до чого їм готуватися. Поки в нас ще святкові дні, ми, скажімо так, хтось відпочиває, хтось ще на канікулах наші випускники, вони мають можливість остаточно визначитись з предметами. Для того, щоб визначитись з предметами, треба для себе чітко розділяти і розуміти, або я планую вступати до вищого навчального закладу, або я не планую вступати до вищого навчального закладу. Якщо я планую, то на сьогоднішній день вже вищі навчальні заклади повинні були публікувати правила прийому до вищих навчальних закладів. Тобто вже можна ознайомитися, що буде потрібно для вступу. Так, вже можна ознайомитись, на які предмети потрібно реєструватися. Виходячи з цього, зважаючи на ці фактори, абітурієнт, учасник тестування обирає перелік предметів і зупиняється на переліку предметів. Зупинившись і визначившись, він цей процес поєднує з державною підсумковою атестацією, з тим іспитом, який у нього є одночасно і випускним із школи, і вступним до вищого навчального закладу. От, зважаючи на всі ці фактори, він визначається, чи прийме він участь у пробному тестуванні для того, щоб познайомитись з процедурою. Він визначається, на які предмети він реєструється на основну сесію тестування. Чітко, знову ж таки, заходить на сайти українського центру, на сайти регіональних центрів, заходить в соціальні мережі, на наші сторінки в Фейсбуці, ми максимально поширюємо інформацію і методики і реєстрації, особливості проведення зовнішньої незалежної оцінки для того, щоб максимально підготувати наших учасників до цього процесу. Він ознайомлюється з цим всім, формує комплект документів, перевіряє і відправляє з поштовим відправленням до регіонального центру. Знову ж таки, процес реєстрації, ну, якщо є хвилювання чи переживання, в телефонному режимі він може проконтролювати, чи надійшли його. Тобто всю кореспонденцію, знову ж таки, ми контролюємо. Ну і ще одне побажання – це для наших випускників. Паспорти. Вже багато років пройшло, ми про них продовжуємо говорити. Реєстрація відбувається виключно за паспортами. Хто не отримав паспорт, потурбуйтесь, щоб до початку реєстрації ви мали на руках паспорт. І оскільки механізм цей був дещо зміненим, є вже зміни в законодавстві щодо порядку отримання паспортів, коли 16 років перенесли на 14, і порядок отримання ID-картки, він вже трішки інший, навіть для випускників 9 класів зараз є. Наскільки це було зроблено саме для того, щоб не виникало проблем на межі реєстрації. Я не думаю, що виключно з цією метою, але в тому числі механізм отримання ID-картки зараз граничний вік з 14 років отримання документів, що посвідчує особу. Тому ось потурбуватись про всі ці моменти потрібно завчасно, заздалегідь, щоб потім не було ніяких проблем. Щодо випускників минулих років, особисто я бачила інформацію на сайтах різних, я не скажу, що на ваш не заходила. Але коли листаєш інтернет-сторінки, гортаєш, то вспливала інформація, що в цьому році можна вступати до вишів за результатами 17-16 року тестування. Так, є такий момент. Знову ж таки, в умовах вступу до вищих навчальних закладів Міністерством освіти передбачено використання сертифікатів попередніх років. Це стосується останніх 3 років проведення зовнішнього незалежного оцінювання, але це не стосується іноземної мови. Оскільки у нас в цьому році змінено порядок і особливість тесту, і структура тесту фактично змінена, всі ці сертифікати діють, їх можна використовувати останніх 3 років, крім іноземної мови. Ті, хто планує вступати на філологічні спеціальності іноземної мови, потрібно буде перескладати тест з іноземної мови. Які результати стануть такими, що дозволять вступати до вищу? Вище 100 балів.
Знову ж таки, вищий навчальний заклад самостійно визначається з пріоритетами. Які пріоритети в нього є стосовно кожної спеціальності? Він самостійно встановлює, скажімо так, пороги, за які учасник може подавати документи. Але, як правило, останні роки це 100 балів, тобто потрібно буде пройти, подолати пороговий бал, отримати дані вище 100 балів, для того, щоб мати можливість подавати свої документи до приймальних комісій. Друге питання, що механізм бюджетних місць і контрактних трішки змінено останні роки, да, і в нас йде широкий конкурс, і в нас йде боротьба, коли кращі абітурієнти фактично за собою приносять бюджетні місця до університетів, тут уже залежить величезна відповідальність і за випускником. Тобто його завдання набрати максимально можливу кількість балів для того, щоб мати 100% можливість отримати саме бюджетне місце в тому вузі, куди він прагне. Якісь помилки були в тому році, на які варто звернути увагу? Під час реєстрації? Ну, помилок завжди вистачає, тобто це просто уважність, це звичайно людський фактор, але з цим людським фактором ми зустрічаємося, якщо це, наприклад, 100 учасників, 1000 учасників, це ще можна десь вплинути на цей процес, але якщо їх 15 чи 20 тисяч, то це доволі складно в плані тому, що це величезна кількість часу йде на усунення цих недоліків. Тому зараз ми робимо всі можливі заходи перед початком реєстрації для того, щоб відповідальних осіб, хто буде займатися і контролювати цей процес, максимально навчити, показати ті недоліки, які були в попередніх роках, для того, щоб цього не повторилося в цьому році. В першу чергу це чітке дотримання нормативних документів і уважність. В першу чергу уважність, тому що дитячі, надзвичайно дитячі помилки, навіть представники навчальних закладів Допускали під час реєстрації, під час надсилання реєстраційних документів. Тому в першу чергу уважність, дотримання правил реєстрації, дотримання чинного законодавства і нічого особливо складного в цьому процесі немає. Чи було в минулому році хтось не допущений до зовнішнього, незалежного оцінювання? Вже на межі, коли змінити неможливо? Звичайно, були. Тобто є щороку є певна кількість учасників, яка за тими чи іншими причинами, скажімо так, не може скласти. В першу чергу, якщо ми говоримо про період реєстрації, це запізно надіслані документи. Або ж документи надіслані в перший раз з неправильно оформленими документами, і повторно також вони надсилали з такими ж документами, не виправивши свої помилки. І десь, знову ж таки, в першу чергу хочеться сказати, що особливо випускників минулих років це стосується, тому що всі інші категорії ми можемо супроводжувати через систему загальної середньої освіти чи професійно-технічної, тобто по якійсь вертикалі освітній можемо десь якісь недоліки вказувати, щоб оперативно їх виправити. Що стосується випускників минулих років, вони в цьому процесі самостійно пливуть. Да? І тільки від них залежить, наскільки вони якісно це зробили або неякісно. В першу чергу до них хочеться звернутися, щоб вони перше, уважно просто оформлювали ці документи, і звертались, звісно, за консультаціями, якщо ця консультація потрібна. От ми зараз працюємо над тим, щоб створити мережу консультаційних таких пунктів, які будуть надавати ці консультації. Питання попередили. Так. Куди вони можуть звертатися? В місті Миколаєві це буде традиційно декілька вищих навчальних закладів, аграрний університет, який традиційно вже багато років працює як консультаційно-реєстраційний пункт. Це питання буде вирішено найближчі 2 тижні, і перелік цих... Щоб дезорієнтувати, так? Так, перелік цих пунктів консультаційно-реєстраційних буде і на нашому сайті, ми їх будемо затверджувати внутрішнім наказом, тобто телефони, контакти, куди можна звернутися за консультацією, він буде на нашому сайті для тих учасників, які не будуть знати, куди йому піти, в кого проконсультуватись і що йому потрібно робити в процесі реєстрації. Тому вся ця інформація буде буквально вже за 2 тижні перед початком основної сесії. А пробна реєстрація від сьогодні вже зранку йде, тому, знову ж таки, якщо потрібна якась консультація, сайт регіонального центру, телефони відділів регіонального центру, телефонуйте, запитуйте, ми надаємо будь-яку інформацію.
Дякую вам за надану інформацію сьогодні в ефірі, тому що дійсно вже скільки років проходить незалежне оцінювання знань, але постійно багато питань виникає. Дякую вам, що сьогодні до нас прибули. З нами сьогодні був Кирпенко Максим Юрійович, директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, до якого також відноситься і Миколаївщина. Так. Дякую вам за співпрацю. Я думаю, дякую, що вам. У вас розпочалася дуже гаряча робота. Я бажаю успіху, щоб все прийшло в цьому році якнаймога спокійніше і швидше. Дякую. Я дякую нашим глядачам, що залишалися на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся надалі здоров'ям. До побачення, до нових зустрічей.